Вінницькі копи ведуть цілодобову охорону окружних виборчих комісій області. Ці заходи спрямовані на те, щоб уникнути маніпуляцій та інших надзвичайних ситуацій від політичних сил та кандидатів у президенти. Про це повідомили в відділі комунікації поліції Вінницької області. Кожну комісію охороняє по два поліцейських. Вони повністю екіпіровані спецзасобами та мають зброю. Під час виборів також будуть залучені інші служби для швидкого реагування та ліквідації надзвичайних ситуацій або провокацій. Зокрема, порядок буде забезпечувати майже 3 000 поліцейських та нацгвардійців, а також слідчо-оперативні, вибухотехнічні, кінологічні та криміналістичні групи. До управління Нацполіції області вже надійшло 2 щодо можливих порушень виборчого законодавства. Зокрема, в Жмеринці розміщують агітаційні матеріали в невстановленому місці, а в місті Тростянець член однієї з виборчих комісій некоректно себе поводив. Наразі триває розслідування.